Пане Василю 48 років. Він народжений з Хмельниччини, але з 15 років проживає у Дніпрі. Зараз має власну справу – виготовляє меблі. Я за фахом інженер-будівельник, але якось, ну, серце і душа кликала в меблі. І я так і в 2000 році пішов займатися в меблі, пішов простим меблярем після інституту, пропрацював там півроку, став конструктором-дизайнером. Потім ще там рік-два я пропрацював і вже пішов сам на себе. Окрім меблів, Василь за можливістю займається й волонтерством. Зазвичай допомагає переганяти машини, які потім підуть на нужди військових. Маю час, десь щось під волонтерію, десь щось це з різними організаціями, з різними, такого конкретного немає. Щось там попросили, я там зробив, щось там попросили, я там підміг, там десь подзвонили, сказали, Вася, треба туди щось їздити, бо був момент, що треба було і на Херсон з'їздити, от коли гребля, коли рашисти греблю підірвали. Я вже на другий чи третій день поїхав туди. Василь сам стояв на захисті рідного краю. Півтора місяці він служив у теробороні Дніпра, але 26 травня проявив себе і як рятівник. Тоді рашисти зранку вдарили по міській лікарні. Чоловік заїхав на СТО, яка знаходиться поруч з медзакладом. Коли почув вибух, одним з перших кинувся на порядок людей. Василь зізнається, страху той момент не відчував. Вийшов з машини, ми побачили, що стоїть стовп диму. І ми направилися, ну, в сторону цього стовпа. В думках якось було, вибухнуло воно все чи не вибухнуло. Спочатку Василь побачив на подвір'ї двох скривавлених жінок, допоміг їм і передав медикам. Після чого чоловік побіг у зруйновану будівлю. Там за допомогою саморобного важеля Василь підняв плиту, яка притиснула ноги лікаря. Тоді чоловік зняв кадри, які розлетілися соціальними мережами. Ось вон там коридор. По цьому коридорі ми зайшли і даху оце не було, вже ну, отут пожежа починалась, і якраз ми отам його дістали. Врятованого лікаря звуть Сергій Зиневич. Він і досі у лікарні. Відновлюється після отриманих травм та готується до чергової операції. У нього множинні переломи кісток тазу. Постраждалий чудом вцілів, бо його кабінет був у епіцентрі вибуху. Дуже потужний вибух. Я не зрозумів нічого, я вже коли зрозумів, що я весь у цеглі, у кирпичах. Коли зрозумів, що в мене рука одна вільна, десь там нагорі вона, я взяв цеглину, став стукати по, ну, по чомусь там, я не знаю, по чомусь стукати. Ось, і потім я вже, ну, почув, що голоси, чоловічі голоси. За проявлену мужність та сміливість Василь став лауреатом Всеукраїнської премії «Герой-рятувальник». Він отримав почесну грамоту, медаль та смарт-годинник. Такі нагороди від ДСНС присуджуються українцям за порятунок людей в умовах повномасштабного вторгнення. Можливо, це не остання моя нагорода. Можливо, в житті ще прийдеться когось врятувати, допомогти комусь. Але це робиться не для нагород, а для того, щоб ми трошки Україна стала краще і ми всі змінили Україну на краще. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».